хочу доповісти коротко про стан справ в місті. На жаль, з 29 числа у нас додавалось трішки роботи, не трішки, а дуже багато. Мікрорайон Гречківка, всі ви знаєте, вже повторюватись не буду. Продовжуються у нас відновлювальні роботи. На завершальному етапі вже знаходиться вкриття дахів в постраждалих будинках. На вчорашній день у нас вже було зареєстровано 116 звернень громадян, яких до молодіння постраждали від вибухової хвилі. Від вибуху ворожої ракети 8 домоволодінь, ви знаєте, повністю відновленню не підлягає, тому ми займаємося їхнім зносом. Роботи були призупинені на один день, буквально в понеділок, тому що погода нам не дозволяла, снігопад. Всі інші дні ми продовжимо. Сьогодні-завтра ми завершимо повністю руйнацію і розбір тих завалів. І я думаю, що до кінця тижня ми завершимо повністю вкриття тих будинків, які менше постраждали від вибухової хвилі. Потім будемо чекати погодних умов, щоб нам зробити майданчик для залиття фундаменту і відновлення будівництва. Щиро хочу подякувати обласній військовій адміністрації, районній військовій адміністрації, зокрема Ігорю Івановичу Табурцю, Валерію Олегіні Бандурко. У нас щодня проходять наради по відновленню. Допомога є, допомога від інших районів є. Дякую і Золотоніжській районній військовій адміністрації, Звенигородській, Уманській районній військовій адміністрації. Всі долучаються до відновлення будинків. Буквально позавчора у нас відбулася нарада з представниками територіальних громад нашого Черкаського району. Було визначений план дій. Керівники територіальних громад будуть надавати субвенцію Смілянській міській раді для відновлення робіт. Ну, частково, звичайно, це будуть наші кошти, частково будуть інших громад. Обласний бюджет також буде виділяти кошти. Я думаю, що в цьому питань не буде, але потрібен час, тому що будівництво потребує значного часу. І в зв'язку з тим, що у нас зима, тому ми зараз поки що не можемо рухатися швидкими темпами. Але я думаю, з настанням погодних умов ми пришвидшимо наше виконання робіт. Хотів би звернутися до мешканців всього міста. Ви бачите, що безпекова ситуація в цілому в країні дуже така, скажімо так, опасна. Тому звертаюсь до всіх не нехтувати сигналами повітряної тривоги, перебувати в укриттях. Ворог підступний. Вчора бачимо місто Харків, буквально об'єкт цивільної інфраструктури, готельний комплекс, який влучило дві ворожих ракети. Тому, будь ласка, звертаюсь до вас, якщо в Смілі 29 числа ракета, скажімо так, можливо, не досягла своєї цілі. Тому звертаюсь до всіх перебувати в укриттях під час повітряної тривоги, тому що безпека і життя – це саме головне в нашому житті. Тому бережемо, звичайно, спокій повинні ми тримати, але і не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Вчора ми провели нараду конструктивну з відділами і управліннями. Було запитання з приводу укриттів по залізничному вокзалу. Проведемо роботу з керівником залізничного вокзалу з приводу неналежного утримання укриття на залізничному вокзалі. Хотів би повідомити, що в нас є нормальне укриття поблизу залізничного вокзалу. Це там, де був магазин ювілейний. В цьому будинку у нас знаходиться укриття. Воно цілодобово відчинене. Під час повітряної тривоги можна перебувати там. Це не велика і незначна відстань від залізничного вокзалу, якщо когось не влаштовує укриття залізничного вокзалу. З приводу сигналу повітряної тривоги по куту вчергове проведу сьогодні особисту розмову з керівником одного з підприємств, де знаходиться, скажімо так, сирена, яка здійснює оповіщення громадян. У нас, на жаль, вчора вийшла з ладу в центральній частині міста сирена. Сьогодні спеціалісти займаються. Я думаю, що ми до вечора відновимо дану сирену. Але звертаюся до всіх все ж таки не нехтувати укриттями. З приводу роботи комунальних служб, всі працюють, водопостачання, водовідведення здійснюється цілодобово, теплопостачання також цілодобово, питань немає, незначні пориви є в нас, але ми їх ліквідовуємо протягом доби, в цьому питань немає. По СКП «Комунальник» здійснюється вивезення твердих побутових відходів, крім того, найбільше залучене комунальне підприємство до ліквідації наслідків збройної агресії, зокрема по вивезенню побутових і будівельних відходів, тому хлопці працюють цілодобово. Ну і розчистка снігу, були запитання по розчистці снігу, зокрема провулок Шміта. Ну, вчергове сьогодні вже поговорив з керівником комунального підприємства, щоб поставили собі в план і виїхали туди, подивились, як там провулок Шміта, чому туди не заїжджає трактор. З приводу розчистки тротуарів по вулиці Богдана Хмельницького, ну ви знаєте, що там
вкладена нова тротуарна плитка. Минулого разу було пошкоджено тротуарну плитку тракторами СКП «Комунальник», тому що плитка не вляглася, борти ще не підсипані. По весні ми обов'язково проведемо всі роботи і з керівником комунального підприємства визначилися, що будемо для розчистки тротуарів, які, зокрема, по плитці і мають не широкий вигляд, СКП «Комунальник» купить трактор відповідний, легший набагато, ніж той, що є, для того, щоб ми могли розчищати ці тротуари в майбутньому. Я звертаюся до всіх. Сьогодні ми вже бачимо третій день після того, як прийшов у нас сніг. Диспетчер виконавчого комітету, диспетчер СКП «Комунальник», будь ласка, давайте свої заявки, обов'язково будуть реагувати. Техніка є, люди є, обов'язково будемо прогортати провулки, вулички тих, у кого не прогорнуто. Прізвище, ім'я, по батькові відповідальної особи, за графік руху автобусів, по міським автобусам я можу вам оголосити, по приміським автобусам, на жаль, ми приміськими перевезеннями не займаємося і у нас немає відповідальності. По міським автобусам у нас в управлінні житлово-комунального господарства займається головний спеціаліст Ратійова Лариса Володимирівна. Якщо будуть запитання, ви можете звернутися там до управління житлово-комунального господарства, вам відповіді всі нададуть. З приводу харчування в школах і в дитячих садочках хочу доповісти коротко. У нас відбувся тендер по ДНЗ, по дитячим дошкільним закладам. У нас відбувся тендер, але другий учасник подав скаргу в антимонопольний комітет. Тому зараз знаходиться на розгляді справа в антимонопольному комітеті. Ми оголосили другий тендер, чекаємо завершення другого тендеру і вже як вирішить уже антимонопольний комітет, тоді буде укладання договору, це по дошкільним навчальним закладам. З приводу загальноосвітніх навчальних закладів, кожна школа проводить тендерні закупівлі. Тендерні закупівлі оголошені в кожній школі, чекаємо результатів. У когось це буде 12-го, у когось 14-го, потім відповідно укладання договору. Тобто цю бюрократичну процедуру ми не оминемо. І потрібно пройти, я думаю, що до кінця січня ми обов'язково проведемо всі відповідні процедури з приводу забезпечення харчуванням наших дітей в школах і в дошкільних навчальних закладах. І було запитання з приводу, чому виграв ФОП «Куреня» тендер на поховання військовослужбовців, а не напряму СКП «Комунальник». На то у нас є і тендерне законодавство, конкурсні торги. Виграє той, хто дає найменшу ціну. На жаль, комунальне підприємство має сталі і стабільні тарифи. Це не приватне підприємство, яке може конкурувати на ринку. Тому виграв ФОП «Куреня», а на субпідряді знаходиться СКП «Комунальник», який продає ФОП «Курені», скажімо так, ритуальні товари. А послуги вже здійснює ФОП «Куреня», тому що він має відповідний транспорт для здійснення поховання військовослужбовців, відповідних людей. На жаль, комунальник не має таких людей і тримати їх на постійній основі, платити заробітну плату, немає сенсу. Взагалі це не порушення, я вважаю. Виграє найсильніший той, хто дав найменшу ціну, тому ми провели такі тендери, виграв відповідний приватний підприємець. Хочу щиро подякувати силам оборони нашої країни, хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати всім смілянам, всім черкащанам, які відгукнулися на нашу біду, яка сталася в нашому місті. Роботи дуже багато, ми будемо над цим працювати. Я щиро дякую всім, хто долучився. Великі слова подяки організації «Червоний Хрест», які цілодобово з нами перебувають на зв'язку, які нам допомагали з перших хвилин прильоту, які нам допомагають і на сьогодні. У нас є певні напрацювання, я думаю, ми потім їх будемо озвучувати, які будуть нам допомагати і в відновленні. Всім, хто долучився, всіх, можливо, не назву, всім щиро дякую. Єднаємося, тримаємося. Разом до перемоги. Слава Україні!